Ну, от скажіть, будь ласка, ну як же ж вам теж живеться в тій Москві, перепрошую? Москалі дуже погано відносяться до українців. І нормальний українець, який живе в Москві, він підтримує українську мову. На Україні має бути українська мова. Українська мова самоспівуча. З Італією тільки можна зрівнятись. Ваші оплески, Станіслав Буденкевич! Ну то що, пане Станіславе, може ви нам тоді ще, як ви нам... На італійську. Ага, друзі, то що? Якщо українську мову порівняли з мелодійною італійською, дозволимо на бучинських фестинах, попросимо пана Станіслава ще один дарунок музичний вашими бурхливими оплесками. Ви бачите? Вічне мистецтво. Станіслав Буденкевич! Людатур! Oh!
Дякуємо! Соліст московської опери Станіслав Буденкевич! Дякуємо! Спасибі вам величезне за те, що ви так щиро всім серцем любите Україну!